У пам'ять про тих, хто у 2014 та 2015 роках тримав оборону Донецького аеропорту та ціною власного життя захищав батьківщину. У виставковій залі Херсонської обласної організації Національної спілки художників України відбулося урочисте відкриття виставки експозиції «АТО. Відголоски війни», до якої увійшли зброя, особисті речі бійців, екіпірування, копії нагород, які отримували герої, фото з фронту, прапори з надписами та малюнки тих, хто зміг повернутися живим, а також дитячі листівки, які малеча надсилала своїм татам. Створювали виставку ті, хто безпосередньо і сам пройшов крізь пекло війни, а допомагали їм небайдужі херсонці. Ідея належить нашому почесному кіборгу Ігорю Кравцу, і ми її підтримали, тому що є одна сила, одна душа, одна думка і одна доля, одна на всіх. Я дуже хочу, щоб херсонські непересічні громадяни міста відвідували виставку і побачили, що таке слово «війна», відчули, яке це слово страшне. Ідея виставки – це посвятити нам, звичайним громадянам нашої України, які стали на захисту нашої родини. Експонати зібрані, почали ми збирати ще з 2016 року. Хочемо це зробити так, щоб це проводилось кожен рік, щоб наше підростаюче покоління знало, що таке війна і якою кров'ю достається світ. Організатори виставки розповідають, вона постійно поповнюється новими експонатами. Адже рідні і близькі загиблих приносять фото або ж особисті речі захисників, які були з ними у бою. Так, буквально кілька днів тому привезено ляльку-мотанку, зроблену одним із бійців, якого, на жаль, вже немає. Я думаю, що це все зроблено в першу чергу для молоді, яка подивиться і оцінить тих погибших хлопців, які погибли в аеропорту. Ради того, щоб вони могли спокійно ходити в школи, їздити на моря, ну і, мабуть, просто любити, щоб батьки їх любили, і вони любили. Шанувати пам'ять про своїх героїв-синів прийшли і батьки загиблих. Вони зі слізьми на очах згадують ті дні, коли в їхні сім'ї прийшли страшні звістки зі Сходу. Вони закликають, аби люди нарешті зрозуміли, що війна – це страшна річ, яка забирає найрідніших нам людей. Дякую, що роблять таку виставку, що діти бачать, ну, до чого, що таке війна. Вони хочуть, щоб ніхто її не знав, що таке війна. І щоб цього ніхто не пережив, ні одна мати. Серед перших відвідувачів виставки – і учні Херсонської школи номер 31. Діти з цікавістю та неабиякою серйозністю переглядали експонати виставки. А ось організатори відповідали на кожне їх запитання. Діти переконані – війна – це страшна річ, а тому закликають берегти мир. Мені все-таки кажеться, що війна – це плохо. Не буде війни, буде дружба і все буде добре. Чому ми воюємо, чому ми не дружимо? Війна – це плохо. Не повинно такого бути. От ми втрачаємо людей. Хочеться, щоб був мир. Виставка «АТО. Відголоски війни» триватиме до 26 січня. Проте відвідати її херсонці зможуть і в будь-який інший день. Але вже у Херсонському краєзнавчому музеї.